так, майже за копійки продати добрячий кавалок землі в центрі Києва. І до того ж знищити історичну пам'ятку, знають столичні забудовники. Дозвольте відрекомендувати будинок в урядовому кварталі на Грушевського 4Б. Вік майже 130 років. Січня у споруді спалахнула масштабна пожежа. Полум'ям охопило дах і верхній поверх. З вогнем боролися 70 пожежників понад 3 години. Врешті полум'я загасили. Під час ліквідації пожежі існувала загроза розповсюдження вогню на сусідні будинки. Але все ж таки завдяки оперативним та злагодженим діям рятувальників вдалося цього не допустити. Причини займання поки не встановили. Та це не перша пожежа за цією адресою за схожих обставин. А головне, виявилося, попри поважний вік, історичної цінності будинок немає. Тож я вирішила дізнатися, кому належить коштовна власність у середмісті столиці. Митець Микола Марусик уже не намалює картин під цим дахом. Місце, де творив, знищили. Під час пожежі згоріла творча студія, про яку він дбав близько 10 років. Тут жили, перебували музиканти, митці, художники, були майстерні. І була виставкова площа під дахом для різних перформансів. Впродовж кількох років Микола разом із товаришами організовував тут мистецькі акції і виступи творчих колективів. Ще кілька громадських організацій відновлювали занедбану будівлю. В ньому знаходимося наша общественна організація з 2012 року. Займали ми офіцерами безквартирними, яких насчитується 70 тисяч сімей в Україні. Активісти стверджують, пожежа у будівлі була не випадковою. Електрики всередині нема вже кілька років поспіль, тож про коротке замкнення не йдеться. Проникнути всередину також було б складно. Усі двері були зачинені. 40 метрів горища миттєво запалало, синхронно. Такого не буває. Там знаходилось порядка 5-8 чоловік, які відреагували, визвали пожарну, служби, для того, щоб це все можна було втратити. Якщо б було позже, або ми потеряли час, то, звісно, здання вже було не повернути. Тож підозрюють, це був зумисний підпал. Раніше ці стіни вже пережили пожежу. 2 грудня 2013 року в споруді також загорівся дах. За інформацією, площа пожежі становила 150 квадратних метрів. Повідомлення надійшло о 15:00, вже о 20:03 пожежа була ліквідована. Також складність ліквідації пожежі заключалася в тому, що будівля старої забудови, усі прикриття дерев'яні, тому вогонь швидко поширювався. У поліції мені відповіли, з цього приводу кримінального провадження не відкривали, як і після останньої пожежі у січні цьогоріч. Громадські активісти стверджують, це стародавня садиба роботи відомих київських архітекторів Ніколаєва, Шварценберга та Рикачова. Має унікальний внутрішній дворик та побудована понад 130 років тому. Його історія починається у 1883 році. Тут мешкала родина відомих київських підприємців Банадурерів. Це дуже характерна риса Києва кінця 19-го, початку 20-го століття. Ми маємо приклад цивілізованої європейської забудови центру Києва. Отої сильної забудови, яку усильнити вже неможливо. Тож така будівля за всіма критеріями повинна мати статус архітектурної пам'ятки. Вона попадає в межі буферної зони, там, де пересікається буферна зона Софії Київської і Києво-Печерської лаври. Все це підлягає беззаперечному збереженню.
І тому будь-які дії, які направлені на знищення цієї забудови, це кримінальний злочин просто. Управління охорони культурної спадщини КМДА стверджує, в 2015 році з будівлі зняли статус культурної пам'ятки. Тож нині фактично це відселена будівля. З 2003 року на будівлю, а точніше землю під нею, почала претендувати українська компанія «Грааль», яка надавала в оренду земельні ділянки. Саме вона перемогла в конкурсі на реконструкцію Європейського майдану і розробила проєкт 48-поверхового хмарочоса одразу за готелем «Дніпро». Усі старі будинки планували зруйнувати. Про це йдеться у інвестиційній угоді, яку затвердили у КМДА. Історія тривала 10 років. Тоді активісти будинок відстояли, тож бетонного гіганта так і не звели. А нині власники вирішили позбутися цінної ділянки, а точніше – продати її за безцінь. Про це розповів юрист Олександр Дядюк. А ось бачите, от в них ця реклама на OLX від 27 листопада 2018 року. Бачите, 50 мільйонів її виставили, оцю ділянку. Хрещатик 5. Вони пишуть 5, ну 1,2 гектара – це цією ділянкою. Далі, не зумівши продати її в 18-му році, вони вже 4 січня, бачите, вже на доміку подають, змінено 04.01, вони подають уже за 10 мільйонів доларів, 283 мільйона гривень. Тож нині за 10 мільйонів доларів столичне агентство нерухомості без сайту та з фейсбук-сторінкою пропонує купити ділянку під забудову офісного приміщення або житлового комплексу. Там 20 сотих приватизовано, решта в оренді. Будівля є невеличка на одній діляночці, вона під знос, вже є документи. Ця будівля, тобто вона невеличка, там декілька поверхів є. Але можна там побудувати близько 15-16 поверхів, документи є. У департаменті земельних ресурсів КМДА мені відповіли, продаж ділянки у такий спосіб незаконний. Але про цю нелегальну схему посадовці дізналися від 4-го каналу. 1,2 гектари? Так, да, 1,2 гектари, хрещатик 5, вони кажуть. Давайте глянемо, скільки хрещатику це? Таких площ нема. У КМДА власником землі називають товариство з обмеженою відповідальністю «Грааль». Частину ділянки компанія орендує. А за інформацією Печерської райдержадміністрації, історична будівля також належить підприємству. Поспілкуватися з представниками «Граалю» мені не вдалося. Номер телефона нечинний, офіційна адреса вулиця Червоноармійська вже перейменована. Відтак про «Грааль» тут ніхто і гадки не має. От там якась контора, я не знаю, що там, там государственна. Ну тут, от в цих двох можете спросити. Цікаво, що ще два роки тому компанія активно працювала у столиці. 2016-го «Грааль» був учасником земельних комісій Київської міської ради. Відстоювали переконання, що будівлю на Грушевського 4Б треба знести. Мовляв, немає триповерхівка культурної цінності. Товариство з обмеженою відповідальністю «Грааль» пов'язують із утеклими табачниками, екс-міністром освіти та його братом. Директорка компанії Ірина Окунєва неодноразово заявляла, колись компанією справді керував Михайло Табачник. За кілька років власники змінювалися, а директорка залишалася на своїй посаді. Нині на папері «Грааль» і далі діє під керівництвом тієї ж самої Окунєвої. Та зв'язатися з нею у мене також не вийшло. Після останньої пожежі на Грушевського 4Б небайдужі знову зібралися біля будівлі. Прибирають територію власноруч, напинають намети і готуються захищати архітектурну пам'ятку. Ми плануємо поставити строїтельний вагончик, займатися власними силами, як і раніше, остекленням цього здання. І, опять же, в першу чергу, потрібно накрити кришу, опять положити назад кровлю. Поэтому обращаемся ко всем общественным организациям, у кого есть возможности, ресурсы, строительные материалы или просто рабочие руки, для того, чтобы помогать в этом деле. У
центрі столиці ще стоять десятки занедбаних будівель, які є свідками історичних подій. У приватних руках вони фактично перетворюються на купу каміння, і як пам'ятки їх не охороняють. За європейськими стандартами, будь-які будівлі, які були збудовані до початку Першої світової війни, до 14-го року, вже підлягають збереженню. Такі закинуті будинки в Києві не повинні зноситися і передаватися потім ділянки під забудову, а повинні реставруватися, і з них можуть бути дуже хороші мистецькі культурні центри, так як це відбувається в Європі. Якщо власники не можуть власноруч знести будівлю, вони зазвичай чекають, коли стіни впадуть самі. Один із найгучніших таких випадків стався 2016 року на Богдана Хмельницького. Під час реконструкції обвалилася старовинна будівля. З-під уламків витягли 6 людей. Одного з них вже мертвим. Типова, добре відпрацьована схема нищення історичних пам'яток. Приїхали пожежні. Вони його сумлінно загасили, вилили кілька тонн води, воно все промокло, промокла цегла, промокли перекриття, зараз йдуть морози, воно почне тріскатись, і потім вони скажуть, що він просто не має потрібної міцності. Хтось вважає, що тишком-нишком його можна знести, кудись там відправити, і ніхто про нього навіть не згадає нікого. Стаття 298 Кримінального кодексу України, яка передбачає кримінальну відповідальність недобросовісного власника не просто за руйнування, навіть за пошкодження пам'ятки, вона, на жаль, не розповсюджується і не застосовується. Ця будівля в мене не обліковується як пам'ятка, тому що Міністерство культури зняло його по рішенню суду з реєстру. А тим часом будівля продовжує руйнуватись. І якщо не діяти зараз, то про неї нагадуватимуть лише архівні кадри.